У зоні АТО знову загули ворожі гради. У ніч проти понеділка терористи випустили аж 18 ракет на Маріупольському напрямку. Загалом за добу поранено 3 українських вояків. Загиблих немає. Детальніше про події на фронті розповість Борис Сичалко. Борисе, вечір добрий. Що там робиться на лінії вогню зараз? Добрий вечір, Юлю. Знову найгарячіший напрямок в АТО саме Маріупольський. Там терористи протягом останньої доби випустили за півсотні мін по українських позиціях. Окрім того, насправді в районі Широкиного бойовики випустили за 20 снарядів граду. Противник також застосував систему, реактивну систему залпового вогню «Град». Інцидент стався ввечері після 22-ї години. При цьому було випущено 18 ракет. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. 3 військовослужбовця дістали поранення. На Донецькому напрямкові бойові дії вели в Пісках і в багатостраждальні Авдіївці. Учора Авдіївська передова скрекотала кулеметами. Вояки розповідають, останніми днями терористи помітно зменшили на цій ділянці фронту свою активність. Натомість короткими нападами шукають слабких місць української оборони. Вони перевіряють, чи бачимо ми її, чи не бачимо. І так пробували звідти підійти. Вони приходять, перевіряють постійно, чи маємо тепловізори, нічні приціли, все інше. Вони наче слабкі місця наші шукають. Ну, але, слава Богу, поки нічого їм знайти не вдається. Насправді на Донецькій передовій говорять не про обстріли, а про сьогоднішню дату. Нині третя річниця виходу українського війська з Ізваринського казана. Мало хто пам'ятає про нього. Втім, він для нашої армії став першим таким серйозним. На початку червня українські воїни із прикордонниками взялися перекривати українсько-російську межу. Вдало пройшлися рейдом від Маріуполя і до самого Ізвареного, це вже зовсім біля Луганська. Утім, в Ізвареному російське терористичне військо, розуміючи, що втрачає важливу ділянку кордону, влаштувало нашим пастку. Армійці почали інтенсивно обстрілювати просто з території Росії. Власне, це був перший випадок такого нахабного і неприхованого втручання Збройних сил РФ в антитерористичну операцію. Стріляли росіяни як на полігоні. Роздіті по пояс, все весело. Десантники там їхні були. Потім курсантів привезли. Тренувалися. А в Ізваринському казані тоді загинуло понад сотню українських бійців. Власне, після місяця такого оточення вони майже героїчно пішли на прориві, дякуючи грамотним діям, спільним діям, вони все-таки змогли прорвати кільце і вийшли з того оточення. Я сьогодні поспілкувався із учасниками тих подій, які нині знаходяться на фронті. Детальніше про це вже о 22:00. Наразі у мене все. Юлю? Борисе, дякую тобі. Борис Сичалко з хронікою зони АТО.